Мій сусід-прибулець Олена Комова. Не щастить мені хоч плач. Ромчик, Романкевич, мій однокласник, ще й по будинку сусід. А він неуважний. А мені віддуватися. Щодня до мене приходить, що задавали. А нещодавно ось що сталося. Романкевич, то що в тебе із задачею? Запитала на математиці Наталя Львівна, учителька. Я штовхнула сусіда в бік. Га? З якою задачею? Ти знову за уроком не стежиш? Мені не потрібно. Я астрономом буду. Клас затих. А вчителька і бровою не повела. А як ти, Романкевич, не знаючи математики, розрахуєш відстані між зорями? І уявіть, наприкінці уроку Ромчик підняв руку, вийшов до дошки і розв'язав задачу на 12. Щось тут не те. Астрономія, з математики 12. Після уроків я спіймала його біля будинку. Зізнавайся, навіщо тобі астрономія? Ромчик насупився. Тепер мені треба якомога більше знати про космос. Він озирнувся і прошепотів. Мій сусід? Прибулець. Я отетеріла. Ти з чого це взяв? Слухай, нещодавно вночі прокинувся я від шуму. Визираю з балкона, а на сусідньому він. Зовні ніби людина, а в руках у нього якийсь пристрій, кулястий такий. Усередині щось клацає, а звідти лунає. Всесвіт рухається своїм шляхом. Може, це радіо? Припустила я. Яке завжди одну і ту саму передачу передає. Ха! Ромчик повів далі. Я почав стежити. Песик у нього є. Плутик. Розумієш? Від Плутон планета така. Ясно, що вони звідти. Ромчик багатозначно ткнув пальцем у небо. Вони за нами шпигують, а я за ними. Раптом Ромчик схопив мене за руку. Ось він іде. Доріжкою до під'їзду йшов високий чоловік у затемнених окулярах. Поруч із ним дріботів песик у комбінезоні. Ми з Ромчиком перезирнулися і пішли за ним. Песик куметно крутив хвостиком, а чоловік раз у раз на нас озирався. Увійшли в кабіну ліфта. «Вам який поверх?» – люб'язно звернувся до нас прибулець. «Сьомий!» – безстрашно випалив Ромчик. «Ти ж на шостому поряд живеш!» – усміхнувся високий. Поки Ромчик щось мугикав, він зняв рукавичку та простягнув руку до кнопок. Ромчик став білий як папір і зашепотів мені на вухо. «Руки! Руки!» Я глянула на його руки. Вони були зеленими. Тим часом ліфт рушив. «Гвалт! Караул! Випустіть!» Не своїм голосом заволав Ромчик і почав барабанити у дверцята. Песик загавкав. Я втиснулася в кут. Нарешті ліфт спинився. Ромчик вискочив першим. Незнайомець кинувся за ним. «Хлопче, що сталося? Тобі зле?» І він простягнув зелені руки до мого друга. «Не чіпайте його!» – отямилася я. «А ну кажіть, з якої ви планети?» Прибулець укляк на мить, а потім як? Зарегоче. «Це ви через зелені руки? Ой, не можу! Я лікар, дитячий, педіатр. Сьогодні мазав зеленкою постраждалого. Аж раптом пляшка перекинулась. Я її спіймати хотів. І ось тобі маєш і руки, і халат, і штани. А відмити зеленку річ непроста». Я глянула на його джинси. Так і є. Зелені плями. «А як щодо пристрою на балконі? Всесвіт рухається своїм шляхом?» Уїдливо передражнив Ромчик. «Я все чув». На очах Ромчикового сусіда від сміху виступили сльози. Доведеться цей пристрій продемонструвати.
Він дав мені в руки поводок плутика і пірнув у квартиру. «Усе, зараз на тарілку і фють звідси!» «Та він же песика залишив!» Я погладила плутика. Прибулець повернувся із чимось кулястим, підстрокатим покривалом. Але оп! Зелена рука змахнула покривало, і то була клітка з білим папугою. Той стрепенувся, закласав дзьобом та завів. «Все світ рухається!» «Товариш письменник-фантаст залишив доглядати», – пояснив лікар, але не попередив, що він настільки балакучий.